Ми зараз в приміщенні, де є світло. У вас в квартирі, напевно, є світло, так? Але багато киян, на жаль, змушені сидіти годинами без світла, без електроенергії. Задаю вам питання. Звідки ви знаєте про те, що тут завжди є світло і у мене в квартирі завжди? Тут не завжди є світло. Ну, я думаю, це ваш кабінет, тому він має бути в першу чергу забезпечений електроенергією. По-перше, відповідаючи на ваше питання, хочу сказати, що ті ж самі умови знаходяться і виключень немає. Виключення є до критичних об'єктів життєзабезпечення міста. На вашу думку, ця ситуація буде тривати ще довго? Гарантувати те, що ми пройдемо цю зиму без надзвичайних ситуацій, які пов'язані з обстрілами, ми не можемо. Ми прораховуємо різні сценарії розвитку подій. І не виключаємо також найгірший сценарій розвитку подій, коли повна відсутність електропостачання, водопостачання і так далі. І ми повинні бути готові і знати, що в цьому випадку, якщо буде поганий сценарій, нам робити для того, щоб забезпечити життєдіяльність, для того, щоб надавати сервіси. Дехто вже з публічних діячів, чиновників радить, наприклад, виїхати на зиму там, в приватні будинки, де є пічне опалення, або взагалі за коридор. От ваша яка порада? На всяк випадок, воно не буде заважати, якщо у вас будуть запаси технічної води вдома, питної води вдома, якщо будуть продукти харчування, теплі речі, які ви вже заздалегідь зможете підготувати, в випадку повного блекауту, коли не зможемо і може відбутись руйнування системи теплопостачання, водопостачання, електропостачання, це... Ми сподіваємося, що воно не відбудеться. Але, тим не менш, було б непогано, щоб кожен мав вже домовленості в предмісті міста Києва прорахувати такий сценарій, деякий час провести там. Ну, тобто, правильно розумію з ваших слів, що якби вивозу не передбачено, евакуації так званої? Тобто... Евакуації не передбачено і я взагалі... Куди нас евакуювати? Якщо ми можемо знайти більш зручні місця, які ми можемо там деякий короткий час провести, це одне питання. Ведь завдання, насправді, оцих обстрілів кожен повинен зрозуміти. Завдання росіян, щоб у нас була паніка, депресія, щоб ми всі взяли і евакувались кудись краще, всі знялись і поїхали до Європи, залишили їм територію. Такого не буде відбуватись, можу їх запевнити. Бачимо там міста Миколаїв, Харків, де будують спеціальні зупинки, так, як фактично бомбосховища такі наземні. В Києві, ну, принаймні, я не помічав великої роботи саме з побудови нових укриттів. Справа в тому, що бомбосховище побудувати, справжнє бомбосховище, для цього потрібно достатньо великі втрати. По-перше, фінансові ресурси. Тому в нами прийнято рішення, ми використовуємо приміщення подвійного призначення. Підземні паркінги, глибокі підвали перелаштовуються в бомбосховище. Будувати зупинки, які ви казали, як бомбосховище, вони не відповідають критеріям бомбосховища і не можуть. Враховуючи зараз складну ситуацію, всі гроші, навіть міські гроші, йдуть на оборону, а будувати бомбосховище зараз, і момент, коли дуже складна економічна ситуація в країні, не має сенсу. Через місяць почнуться вже різдвяні, новорічні свята. Звичайно, Україна в такому стані, що трошки не до святкування, тим не менш. Як ви бачите взагалі проведення святкувань в центрі Києва? Військовий час буде дивним, якщо будуть якісь гуляння, масові збори, які насправді заборонені. З міркувань безпеки, в першу чергу. Але тим не менш, найбільше свята і Різдво, і Новий рік, навіть війна не відміняє. Тобто головна ялинка буде, так, на Софіївській? Як символічно, ялинки обов'язково будуть. Новий рік, Різдво, і діти, яких достатньо багато в нашому місті. Я звертаюся до кожного святкувати ці свята. Потрібно буде в сімейному колі вдома. Але, тим не менш, символічно ялинки будуть знаходитись і на Софійській площі, і
будуть знаходитись там в ключових місцях в районах